Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 23 цікавих фактів про свиней. Шановні мої друзі, тільки про хороших свиней, не про узких. Ну ви зрозуміли, друзі, свиня дуже важлива для сільського господарства тварина. У багатьох країнах свинина є найважливішою частиною раціону, а невибагливість цих створінь робить їхнє промислове вирощування не надто складним. Крім того, свиня – тварина дуже розумна, всупереч поширеній думці. Перший цікавий факт про свиней – єдиний представник роду свиней із Європи – це дикий кабан, який став прабатьком домашніх свиней. П'ятачок необхідний свиням для розпушування землі, щоб шукати у ґрунті корм. На кінцівках свиней по 4 пальці, причому другий і четвертий із них лише злегка торкаються землі. Свині можуть харчуватися чим завгодно, як рослинною їжею, так і м'ясом. Всеїдність відрізняє їх від більшості інших сучасних копитних. Свині відмінно вміють плавати. Свині валяються у багнюці не через те, що вони неряшливі, а якраз зі зворотної причини. У такий спосіб тварини борються із паразитами, що живуть на їхній шкірі. Коли бруд висихає, він відпадає разом зі шкідливими комахами. Крім того, брудні ванни захищають шкіру свиней від комарів і дають змогу охолодити тіло у спеку. Дослідження показали, що свині входять до десятки найрозумніших тварин на землі. Зі свинями проводили різні тести, під час яких вони продемонстрували високий рівень інтелекту, навіть вищий, ніж у собак. Людям вперше вдалося приручити свиней приблизно у 8-му тисячолітті до нашої ери, і сталося це в Китаї. Домашні свині є основою сільського господарства багатьох країн. Їхнє м'ясо використовують у їжу. Зі щетини виготовляють малярські пензлі, а екстракт підшлункової залози застосовують у фармакології. Карликові свинки все частіше виступають у ролі домашніх вихованців. Будова тіла людини і свині настільки схожа, що внутрішні органи цих тварин прямо або побічно використовують для лікування людей. Частину органів свиней можна трансплантувати людині, хоча проблема із їх відторгненням імунною системою поки що вирішена не до кінця. Свині прекрасно піддаються дресируванню. У свиней гострий нюх, тому їх можна натренувати на пошук певних речовин, наприклад, наркотиків. Крім того, свині – незамінні помічники людей у пошуку трюфелів. У свинині міститься маса паразитів, тому таке м'ясо не можна їсти сирим. І вкрай важливо піддавати ретельній термічній обробці. Нехтування цими правилами може стати причиною багатьох інфекційних і паразитарних захворювань. Дорослі свині важать від 50 до 150 кг. Свині спілкуються власною мовою. Вченим відомо близько 20 типових звуків, за допомогою яких тварини передають родичам свої бажання та емоції. Свині фізично не можуть поглянути на небо. У середині минулого століття у Данії одна свиня народила відразу 34 поросят. Незважаючи на незграбність, свині – непогані бігуни. Доросла свиня здатна пробігти кілометр за 5 хвилин. Свині у середньому живуть до 20 років. Бабіруса, свиня-олень, живе тільки на кількох островах в Індонезії. Вона настільки відрізняється від інших свиней, що її виділили в окрему родину, що складається із єдиного виду. Для самців бабіруси характерні дуже довгі верхні та нижні ікла. У літніх свиней вони можуть загинатися і вростати у череп. Оргазм у свиней триває півгодини. Свині не потіють.
Єдине місце на їхньому тілі, де можуть проступити крапельки поту – це п'ятачок. І останній цікавий факт про свиней, шановні мої друзі. На атолі у Тихому океані живуть свині, які харчуються спійманою рибою. Причому рибалять вони на глибині до 15 метрів. Ось такі чудові, дуже цікаві факти про свиней. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. І не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.